На північно-східне узбережжя Австралії насунувся тропічний циклон Ніран. Через поривчастий вітер і сильні опади у прибережних районах зруйновано будівлі та повалено дерева. 40 тисяч будинків залишилися без електропостачання. Власники бананових плантацій скаржаться, що врожаю може не бути. Скільки ще над узбережжями Австралії триматиметься суворий тропічний циклон? Подробиці у сюжеті. Апокаліпсис добрався навіть до найспокійніших куточків планети. Сьогодні вранці південний схід Австралії потрапив у полон тропічного циклону Ніран. Найсильніше стихійне лихо вразило узбережжя штату Квінсленд. Швидкість вітру там досягла 38 метрів за секунду, а кількість опадів перевищила позначку 259 міліметрів. Циклон стає все небезпечнішим та продовжує набирати обертів. Метеорологи сьогодні віднесли стихійне лихо до системи другої категорії. Проте вже завтра Ніран може перейти до третьої категорії. Циклон буде продовжувати рухатися на північний схід, перш ніж стане повільним або повільно дрейфуватиме назад на захід. Очікується, що Ніран буде продовжувати посилюватися протягом наступних дня-двох. Незважаючи на те, що суворий тропічний циклон панує над узбережжям Австралії менше доби, він вже встиг завдати непоправних наслідків для жителів північного сходу країни. Шквальний вітер обвалив лінії електропередач, тому понад 42 тисячі будинків залишилися без електропостачання. Завтра в Ергоні буде щонайменше 150 співробітників, які розглядають питання енергетики. І вони всіма силами намагаються розставити пріоритети тим, хто потребує негайної реакції. Декілька прибережних селищ, що розташовані в долині ріки Херберт, залишилися відрізаними від основних доріг через паводки. Природне лихо зруйнувало частину приміщень. Також через негоду на вимушені канікули пішли 38 шкіл на півночі штату Квінсленд. Ці речі дуже непередбачувані, тож ми просимо людей у цьому районі бути пильними, тримати очі і вуха відкритими, слухати прогноз, слухати радіо та бути готовими на всякий випадок. Особливих неприємностей негода завдала власникам бананових плантацій. Більшість дерев вітер просто зніс, сотні неспілих бананів валяються на землі, їх врятувати вже неможливо. Вчора вранці ми просто працювали як зазвичай. Бюро обіцяло, що буде трохи дощу і трохи сильного вітру, але очевидно стало набагато гірше. Ми просто продовжували обривати банани стільки, скільки могли, поки вони не почали падати навколо нас. Наслідки циклону для бананових фермерів залишатимуться непоправними. За прогнозами метеорологів, суворий циклон буде триматись ще декілька днів. Ймовірно, стихійне лихо направиться до Нової Зеландії. Юлія Рибчинська, новини «Правда тут».